по підзабіттям і справою. І розбирайтеся самі, шановні читачі. Але поки ми писали роман, вони не швидко його такі прості написати, Янукович не здійснює. І у нас 14 рік, у нас роман готовий, майже Януковича нема. Ну, не повертаєш Януковича, довелося переробляти роман. Не скажу, що вийшов хеппі-енд, тому що Майдан це ніяк не хеппі-енд, але все одно це оптимістичніше, ніж Янукович. І таким чином у нас вийшов досить багатоплановий і такий багатошаровий, серйозний. Ну, знаєте, коли ми жінкам його рекомендуємо, ми кажемо, що це любовний роман на тлі історичних подій. А чоловікам кажуть, що це історичний роман на тлі мелодрами. І то правда, просто кожен в голову ставить інше.